Російські акції з відправки так званої гуманітарної допомоги за межі Росії є складовою розвідувальних операцій та акцій впливу російських спецслужб на території інших держав. Кремль продовжує використовувати пандемію з метою посилення політичного тиску по всьому світові. Вже добре відомо, що діяльність військового контингенту, який разом з подібним гумконвоєм розгорнуто росіянами в Італії, було зосереджено на розвідці, пропаганді, формуванні позитивного іміджу росіян з подальшим лобіюванням питання щодо зняття з них санкцій. Італійська спецоперація супроводжувалась погрозами італійським медіа, зокрема газеті «Ля Стампа», яка дозволила собі аналіз так званої російської допомоги. Нещодавно Росія розгорнула цілу інформаційну кампанію щодо надання гуманітарної допомоги. Кому? Українській православній церкві Московського патріархату, священники якої, бодай, захворіли на коронавірус. Нагадаю, що церква Московського патріархату була єдиною з церков, яка спонукала та пропагандувала серед вірян відвідування в умовах карантину церков з порушенням заходів безпеки, соціальної дистанції, масок тощо. Наполягання Кремля відправити гумконвой для Лаври Києво-Печерської – це чергова підривна операція в рамках гібридної агресії проти України. Україна має всі можливості для локалізації спалаху коронавіруса, в тому числі і в Києво-Печерській Лаврі. Вузькооб'єктовий характер акції свідчить про пропагандистську ціль і використання церкви як релігійного чинника для дестабілізації ситуації в Україні. Таким чином, немає жодних підстав дозволити країні-агресору спрямувати черговий гуманітарний конвой фактично в центр столиці нашої держави.